Фестиваль «Січеславна» проходить уже 27-й рік поспіль. В ньому взяли участь усі професійні театри Дніпропетровської та Запорізької областей. Загалом 16. За 12 днів професійне журі переглянуло 25 вистав, щоб обрати дві переможні. Одну для дітей і другу для дорослих. А ще різні номінації. Кращі жіночі та чоловічі ролі, музичне оформлення, сценографія, режисерська робота і хореографія. Долі театралів вирішувало професійне журі, яке оцінювало їхню творчість за критеріями – сучасна театральна мова та якість гри акторів. Проте є ще один – непрофесійний спосіб визначити кращу виставу. Коли ти 25 вистав поспіль дивишся, то через 3 дні ти можеш згадати одну чи дві. От, як правило, оці дві є переможцями. Це такий непрофесійний підхід, але у членів журі є більш професійні критерії і, як правило, вони збігаються. Журі очолює Майя Гарбузюк, доцент кафедри театрознавства та акторської майстерності Львівського національного університету імені Івана Франка. Зізнається, визначати переможців – справа, що виснажує як фізично, так і емоційно. Кожна вистава закінчується обговоренням живим із учасниками вистави, із постановниками. І тому це складно, 3 вистави в день – це важка робота. Але в професійному сенсі це надзвичайно цікаво, азартно і корисно. Минулорічний володар гран-прі Володимир Петренко вважає подібні конкурси чи не єдиним шансом для дніпровських театрів отримати оцінку справжніх критиків цього непростого мистецтва. Тобто 3 театральних міста делегували нам своїх театральних критиків, щоб вони могли побачити наші вистави, сказати нам щось про них, щоб ми тут у власному соку не переварювались. От. І будь-яка участь у фестивалі, чи ми їдемо, чи приймаємо у себе – це цей потрібний ковток свіжого повітря. Відзначили пресу, яка розповідає про культурне життя області. Нагороду в спеціальній номінації «Пропаганда театрального мистецтва» отримала генеральна директорка 9-го каналу. Найголовніше те, що є, що підтримувати. Ви робіть, ми підтримуємо. Дякуємо вам. Жадане гран-прі отримали 2 дніпровські театри – академічний, молодіжний та міський театр «Ляльок». Журі визнало кращими виставу для дорослих «Іграки» за п'єсою Гоголя, режисером-постановником якої виступив Павло Гатілов, і дитячу виставу «Кіт у чоботях» Романа Гребенюка. Їх нагородили преміями та статуетками. Дякую всім акторам, які приймали участь, цій постановочній трупі. Трошки такий спантеличений, бо не очікував, що саме виявимось переможцями. Це дуже великий, ну, такий моральний стимул для акторів театру, загалом для всіх працівників театру, ну, особливо для акторів, які грають у цій виставі і загалом у всіх виставах. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.